Доброго дня, мене звати Юлія Весельська, я волонтер Promote Ukraine. Сьогодні ми вітаємо на нашому подкасті Unlock Ukraine першу заступницю міністерки соціальної політики Марчак Дарину. Доброго дня. Доброго дня, вітаємо вас в Брюсселі. Дякую дуже за запрошення. Ваша поїздка в Брюссель має конкретну ціль. Ви берете участь в конференції «Невидимі герої». Збільшення можливостей та прав жінок та захист дітей в Європарламенті. Так, звичайно. І крім того, ми намагаємося говорити з усіма нашими європейськими колегами, всі, з ким могли зустрічатися, зокрема, з віцепрезиденткою Європейського парламенту Піною Печерно, щодо того, яким чином будувати далі взаємодію, як посилювати підтримку з боку європейських партнерів, зокрема у сфері соціального захисту українських громадян. Я б хотіла саме звернути нашу з вами увагу на саме одну найбільш вразливу групу дітей, саме діток з інвалідністю. Україна підписала конвенцію ООН майже як одна з перших країн після набуття нею чинності. Пройшло вже майже більше 10 років, але, на жаль, проблеми в системі продовжують відчуватися. І, певне, в даному моменті я б хотіла нав'язати до свого навіть власного якби життєвого досвіду, життєвого прикладу, тому що сама я сестра братика з інвалідністю. У нас з ним різниця 18 років, можна сказати, що я вже як мама навіть для нього. Але, власне, через відсутність належного діагностування, відсутність належної підтримки родинам для дітей з інвалідністю. Моя родина мусила виїхати з України і почати все спочатку в іншій країні, тільки через те, що просто не було можливості навіть забезпечити гідного майбутнього для мого брата. Я хотіла, власне, сьогодні нашу з вами увагу звернути на одну групу дітей, саме на діток з інвалідністю. Наскільки пріоритетним є це питання в Міністерстві соцполітики в умовах війни Росії проти України? Наскільки ефективно продовжується виконуватися план дій з збереження норм конвенції про захист осіб з інвалідністю? Я б хотіла трохи ширше подивитися на те, що відбувається в суспільстві. Діти є одна з ключових цінностей для будь-якої країни і, звичайно, для нас. І нам дуже боляче через всі ті страждання і випробовування, і втрати, які несуть українські родини, і, зокрема, українські діти. Ми знаємо, що величезна кількість дітей депортована незаконно до Росії. Там майже 19 тисяч дітей, і сьогодні уряд з міжнародними партнерами вживають всіх можливих зусиль для того, щоб повернути цих діток до своїх родин. Ми також розуміємо, що ще до початку повномасштабного вторгнення в Україні розпочалась масштабна реформа по деінституціоналізації закладів, і це є одна з ключових речей для того, щоб забезпечити справжню якість життя в Україні для наших громадян. Але, на жаль, війна внесла свої корективи і, звичайно, відбулося певна затримка з темпами деінституціоналізації, але ми намагаємося відновити цей темп. І, зокрема, це одна з причин і одна з постійних тем для обговорення з нашими європейськими партнерами. Але, власне, коли ми говоримо про те, що зробила війна з українськими дітьми, то потрібно розуміти, що всі категорії дітей по всій країні, вони є найбільш вразливими, і діти несуть страждання в дуже багато способів. Майже 500 дітей, за даними Генеральної прокуратури, загинуло внаслідок війни. Більше 1000 дітей отримали поранення. Близько 400 дітей зникли безвісти, ми не знаємо, що з ними відбувається. Десятки тисяч депортованих дітей. Але, крім того, навіть ті дітки, які залишилися в нашій країні, вони мають величезний біль, страждання, тому що кожного дня відбуваються обстріли по всій країні. В нас відбувається руйнування цивільної інфраструктури. Ми маємо
десятки загиблих під час внаслідок російських обстрілів в Дніпрі, в Умані, в Вінниці, в Краматорську, в великій кількості міст. І під час таких обстрілів наші діти, матусі гинуть. Діти отримують поранення, інвалідність. І нам, як країні, потрібно забезпечити не тільки продовження тих реформ, які були розпочаті ще до війни, але ключове – це одночасно масштабувати всі ці дії і все те, що нам потрібно зробити для забезпечення власності, власне, відповіді на всі ці виклики. Коли ми говоримо про дітей з інвалідністю, але для мене, для нас це більш широка проблема. Для нас турбують всі особи з інвалідністю в нашій країні, тому що, на жаль, крім дітей з інвалідністю, в нас величезна кількість дорослих осіб, які проживають також в інтернатних закладах. І тому деінституціоналізація закладів є одним з пріоритетів, зокрема, це пріоритети для першої леді Олени Зеленської. І ми говоримо про те, що і відповідно до європейських норм, і відповідно до нашого бажання. Це не тільки тому, що нам потрібно, тому що ми хочемо. Ми дуже хочемо, щоб всі діти в Україні жили в родинах або в формах виховання, наближених до родинних, і мали, відчували батьківську любов. Тому що це, власне, допомагає будувати зріле, цілісне, здорове суспільство. А нам, як країні, якій потрібно буде і вже потрібно відновлюватися внаслідок після повномасштабної війни, вкрай важливо мати спроможність усіх громадян відновлюватися, відновлювати навколишнє середовище і країну. І от коли, якщо говорити конкретно про турботу про дітей з інвалідністю, зараз, під час війни, в нас приблизно 25 тисяч дітей знаходяться в інституційних закладах. З них приблизно 16 тисяч дітей – це дітки з інвалідністю. І ми розуміємо, що те, що нам потрібно робити, над чим ми вже активно працюємо, це одночасно кілька напрямків. Перший напрямок – це забезпечення сімейних форм виховання. На жаль, значна кількість прийомних родин, дитячих будинків сімейного типу, які були створені до війни, частина з них втратила житло. Їхнє житло зруйновано чи залишилось на окупованій території. Частина була змушена виїхати за кордон у пошуках безпеки, безпечного середовища. І для того, щоб відновити процес деінституціоналізації і переведення дітей з інституційних закладів до сімейних форм виховання, нам вкрай важливо забезпечувати простір, де такі діти зможуть жити, де такі родини зможуть створюватися. Тому що, коли ми говоримо про інституції, в ній може одночасно проживати кілька сотень дітей. Коли ми говоримо про родину, чи, наприклад, наближені до родинних форм форми виховання, такі як дитячі будинки сімейного типу, то ми говоримо про те, що в одній родині може бути там 4, 5, 6, ну там максимум 8 дітей. І це означає, що така родина не може проживати в звичайній квартирі. Навіть трикімнатна квартира для неї буде замала. Діти не зможуть отримувати нормального особистого простору, не зможуть повноцінно навчатися, можуть виникати конфлікти. Тому один з пріоритетів прямо зараз – це будівництво житла для сімейних форм виховання. Ми розуміємо, що для того, щоб забезпечити деінституціоналізацію, принаймні такої найпершої потреби, нам потрібно побудувати 2000 будинків для таких родин, що в свою чергу дасть можливість родинам брати дітей і собі на виховання і жити в нормальних умовах. Тому будівництво таких будинків є одним з пріоритетів для Міністерства соціальної політики, і ми активно всім світом шукаємо фінансування і всередині країни, і з боку приватних донорів в нашій країні, і, звичайно, на міжнародній арені для того, щоб забезпечити таку спроможність і побудувати це житло для того, щоб родини могли брати дітей і виховувати їх в сімейних формах. Але, звичайно, ми розуміємо, що
лише будівництво будинків не вирішує всю проблему. Так, соціальні найбільше, послуги. Абсолютно, да. Другий великий пріоритет, чи найбільший пріоритет, це, власне, створення умов і можливості, щоб в країні надавалися соціальні послуги. Я думаю, що ці громадяни, які зараз виїхали в країни Європейського Союзу, вони якраз розуміють, про що йде мова, коли ми говоримо про соціальні послуги. В Україні ринок соціальних послуг, на жаль, тільки розвивається. Закон про соціальні послуги було ухвалено не так давно, кілька років перед війною, повномасштабною війною, вторгненням. І ми, як країна, ще не встигли розбудувати всю спроможність, необхідну навіть для мирного часу. А військовий час і всі ті виклики, які в нас виникли, вони вимагають значно більшої, ширшої і масштабнішої відповіді. Тому що тільки всередині нашої країни майже 5 мільйонів громадян мають статус внутрішньо переміщених осіб. Це люди, які втратили домівки чи не можуть проживати в своїх будинках, в квартирах, тому що це небезпечно для життя. Їхні будинки знаходяться, наприклад, в зоні бойових дій чи близько до лінії фронту, чи, наприклад, часто підпадають під обстріли. Майже 500 000 будинків, квартир зруйновано повністю. Понад 1 000 000 квартир і будинків пошкоджено. І ми на сьогодні розуміємо, що навіть якщо люди схочуть повернутися додому, в них не буде куди повертатися. Але передусім всі ці люди приїхали до нових громад, і в нових громадах нам потрібно будувати спроможність до надання соціальних послуг, передусім для тих громадян, які є найбільш вразливими категоріями, і, звичайно, передусім для дітей. Чи буде створений орган, який моніторуватиме, що кошти, які нам надаватиме Євросоюз, не підуть на відбудову або побудову нових закладів інституційного догляду? Ну, насправді, по-перше, створення такого органу, на наш погляд, не є необхідним. Вже прямо зараз існує комісія, яка визначає, на які потреби спрямовуються кошти з відбудови. І в межах Міністерства соцполітики входить до складу цієї комісії, робочої групи. І ми разом з колегами по уряду вже зараз координуємося і чітко визначаємо, що відбудова закладів інституційного догляду не є доречна. І ми говоримо про це на всіх рівнях. В нас вже були засідання робочої групи, і, власне, на цих засіданнях ми також проговорювали важливість будівництва саме сімейних форм виховання, будинків для сімейних форм виховання, а не інституційних закладів, отримали повну підтримку колег по уряду. Тому, на наш погляд, немає додаткової потреби на сьогодні це контролювати. У нас всередині дуже потужне бажання, як України, забезпечити, що наші діти будуть жити в сім'ях. Але якщо ми говоримо в цілому про систему моніторингу, зокрема за дотриманням прав дітей, то в Україні створена Національна соціальна сервісна служба. І функцією Нацсоцслужби є саме контроль за дотриманням прав громадян у сфері соціального захисту. Зокрема, і це великий фокус Нацсоцслужби – це дотримання прав дітей. І ми в дуже тісному контакті з Нацсоцслужбою дивимося на всі випадки, де можуть бути порушення прав діток. Розглядаємо такі випадки і разом з міжнародними партнерами чи партнерами всередині країни вирішуємо кожен з таких випадків. Я б хотіла повернутися до тези, що має бути, які послуги мають надаватися. От, власне, коли ми говоримо про те, щоб діти з інвалідністю жили в родинах, ми говоримо про те, щоб вирішувати проблеми тих дітей, які вже знаходяться в інституційних закладах, але ми також говоримо і про превенцію. І вкрай важливим для нашої країни є побудова системи, ефективної системи соціальної підтримки, в якій родина, яка знає, що народиться дитина з певними особливостями, порушенням розвитку,
Да, що така родина не відмовиться від своєї дитини. Вкрай важливо мати всю наявну інфраструктуру і спроможність з боку державного сектору забезпечувати максимальну підтримку такої родини. І це розкладається на кілька важливих складових, над якими ми працюємо дуже активно з нашими колегами з Міністерства охорони здоров'я, з Міністерства освіти, маємо підтримку з боку громадськості. І ми говоримо, по-перше, про створення соціальних послуг, супроводу для таких родин, включаючи супровід ще на етапі перед народженням дитини. Має бути надана психологічна підтримка, роз'яснення, пояснення, які є можливості для догляду і підтримки таких родин, якщо народилася дитина, і родина може, ну, деякі матері молоді, вони просто розгублюються, вони відмовляються від дітей просто з розгубленості, від нерозуміння, як жити далі, якщо вони стикнулися з такою ситуацією. І превенція має бути налаштована, зокрема, на те, щоб консультувати такі родини на етапі до народження дитини, після народження дитини одразу надавати підтримку в частині психологічної підтримки, навчання для батьків, як доглядати за такою дитиною. Ми вже як держава допомагаємо фінансово всім родинам, в яких народжуються діти, зокрема з особливою увагою для народження дітей з інвалідністю. Але фінансова підтримка не вирішує всі питання. Та? Найбільше нам потрібна насправді психологічна підтримка і створення простору безбар'єрного. І тут важливі складові – це умови для якісної швидкої реабілітації дітей, це фізична реабілітація, це також психологічна допомога родині. Ми говоримо про створення інклюзивного освітнього середовища, і ми говоримо про те, що в школах не має бути сегрегації. Діти з інвалідністю – такі ж самі діти. І вони мають мати право навчатися, як звичайні діти в наших школах, і бути звичайним підлітком. Третє, ми говоримо про спеціальні пакети медичних гарантій, спрямованих на підтримку таких дітей. І четверте, звичайно, нам потрібно будувати безбар'єрне, навіть з точки зору інфраструктури, суспільство, для того, щоб не було ситуації, як за радянських часів, коли ми не бачимо осіб з інвалідністю просто тому, що в них немає можливості бути в середовищі, в суспільстві. Всі ці питання потребують докорінної перебудови суспільства, тому, на жаль, ця перебудова не може відбутися в один день чи навіть за один рік. Система сегрегації для людей з інвалідністю, вона складалася десятиліттями, і вона є наслідком, спадком Радянського Союзу. Але зараз у нас є ідеальний шторм, і під час цього ідеального шторму у нас є, немає іншої опції, крім як цю систему перебудовувати. Так, це правда. Немає дитини, яку б не можна було навчити. Є тільки неправильно застосовані методики навчання для цієї дитини. І я б хотіла зачепити питання ПМПК, чи будуть якби, ну, ПМПК – це? Психолого-медико-педагогічна комісія, яка, власне, діагностує діток, так, дивиться на їхній інтелектуальний розвиток, психологічний розвиток, і потім, якби так правильно каже, чи дитина надається до спеціалізованої школи, чи вже до інклюзивної школи, чи до загальноосвітньої школи. Да, в нас який розподіл? У нас є Міністерство освіти, так, це так. Освітня політика, в нас є МОС, і МОС визначає, відповідає, власне, за питання того, яким чином встановлюється ступінь діагноз і прив'язаний до цього ступінь інвалідності. Міністерство соцполітики відповідає за підтримку особи, яка отримала, наприклад, такий статус. Ми працюємо всі разом, але є просто профілі і є питання, які, наприклад, я можу там зараз відкоментувати. Є питання вже, ну, там, більш глибокі, по яких я не знаю статусу, я можу дізнатися, але мені для цього треба взяти телефончик, написати смс-ку своїй колезі, і вона на це відповість. Тому я можу просто говорити
В частині того, що зараз робиться, наприклад, по встановленню ступеню інвалідності. І тут вже розпочати велику важливу реформу взагалі по тому, по-перше, яким чином людина, наприклад, яка от щойно отримала інвалідність, яким чином вона супроводжується. А друге, це взагалі перегляд того, як у нас встановлюється інвалідність. Тому що, на жаль, в Україні сам факт наявності інвалідності, він одразу класифікує людину як непрацездатну. Середній вік там набуття інвалідності, він дуже низький. Там в середньому по країні, здається, 23 роки взагалі. І під час встановлення інвалідності людині одразу присвоюється статус непрацездатності. А це означає, що навіть людина, яка теоретично ще може все життя працювати, бути активною, вона фактично за законодавством вже визначається як така, з якою немає сенсу далі працювати. Їй призначається пенсія по інвалідності, і на цьому вся підтримка держави цієї людини, вона завершується. І це, на наш погляд, є один з таких ключових, я б навіть сказала, суспільних травм. Тому що що ми отримуємо на виході? Людину, яку суспільство залишило, в якої немає ніякої підтримки, допомоги. Людина, яка єдине, що отримує від держави, це в найкращому випадку соціальні виплати чи пенсія по інвалідності. І суспільство, яке байдуже на те, що з цією людиною відбувається. І тому одна з таких концептуальних, засадничих речей, які ми хочемо поміняти в системі соціального, взагалі в суспільній свідомості і в тому, як ми підходимо до людей з інвалідністю, це якраз питання щодо того, що людина з інвалідністю не є непрацездатною, не є неспроможною. Це звичайна людина, якій просто треба допомогти. Допомогти через ранню реабілітацію. На жаль, от на сьогодні є багато випадків, коли за старою системою реабілітація людини починалася тільки після встановлення факту інвалідності, що вимагає значного періоду часу для того, щоб, власне, там, ти отримав інвалідизацію, після цього ти проходиш так, спочатку вирішення всіх формальностей, ПМПК і так далі. А після цього тільки ти отримуєш статус, який дає тобі можливість отримувати реабілітацію. І таким чином ми втрачаємо величезний обсяг часу, який критичний. От як у людини під час інсульту, в тебе перший період часу, там перші години чи перша доба, вони є критичними для того, щоб допомогти, втрутитися і забезпечити, що ці зміни, які відбулися там в організмі чи в психіці, що вони не є незворотніми. І так само, от коли ми говоримо про осіб, які, наприклад, травмуються, чи дітей, які травмуються, ключове зараз, що має робити держава, на що спрямовано наш фокус, це забезпечити, що такі люди отримують дуже швидко послуги. І це послуги з не тільки там швидкого медичного втручання, це одразу послуги реабілітації, якщо потрібні, це одразу психологічні послуги, тому що ми розуміємо, що людина, яка травмувалася, в неї психологічний величезний стрес. Це також одночасно послуги з протезування, якщо потрібно. І от прямо зараз ця проблема, вона окремо є дуже актуальною і для цивільних осіб, які дуже в значній кількості отримують травмування чи каліцтво, на жаль, і для наших військовослужбовців. І для того, щоб вирішити цю проблему, зараз вже започатковано окремий напрям по реформуванню – це створення мультидисциплінарних комісій в медичних закладах. До складу цих комісій вже створено 17 комісій на базі 17 закладів. Ми відтестовуємо процедуру роботи цих мультидисциплінарних комісій для того, щоб потім поширювати цей досвід на всю сферу. Але в чому суть? Що в межах цієї мультидисциплінарної команди працюють одночасно фахівці з різних сторін, які підхоплюють людину,
і допомагають їй кожен за своєю кваліфікацією напрямом. І в тому числі для нас дуже важливо, щоб в цих комісіях входили протезисти, які одразу допомагають, ну, наприклад, якщо відбулось каліцтво, втрати там руки чи ноги, щоб одразу формувати правильну культю для того, щоб потім можна було швидко і якісно встановити протез. І ключова ідея – це забезпечити, що людина, яка отримала травмування чи каліцтво, щоб вона якомога менше період часу відбувала, знаходилася в цьому травматичному стані, і щоб ми як держава допомогли їй одразу стати на ноги, там, в усіх, там, і в психологічному, і фізичному сенсі. А після цього другий такий шар важливий завдання – це забезпечити, що ця, якщо ми говоримо, наприклад, про дорослу людину, що ця людина зможе бути економічно самостійною. Тому що жодна підтримка від держави, вона навряд чи колись буде достатня для людини, яка має гідність і яка хоче бути незалежною. І тут в нас є велика проблема, тому що ми бачимо за статистикою, що в передвоєнний час лише 16% осіб з інвалідністю працездатного віку були працевлаштовані. Це вкрай низька статистика. І це означає, що люди, які не мають власного джерела доходу, вони повністю залежать від держави. Це не тільки створює навантаження на людину і навантаження на державу, це також і дуже конфліктує з гідністю. Тому другий великий напрям, по якому ми зараз рухаємося, це взагалі період, перегляд правил працевлаштування, того, як ми стимулюємо роботодавців працевлаштовувати осіб з інвалідністю. Вже розроблено проєкт закону, який зараз дебатується в парламенті, але ми сподіваємося, що він найближчим часом буде ухвалено. Цей проєкт закону спрямований на те, щоб змінити ось таку радянську каральну систему, коли ти не працевлаштував особу з інвалідністю, ну, на тобі штраф. Так, да? А змінити його на таку польську модель, де ми будемо створювати підприємства, не ми як держава, але ми будемо мотивувати, стимулювати, створювати підприємства, які будуть заохочені брати на роботу осіб з інвалідністю з одного боку. З іншого боку, один з наших фокусів – це запровадження дієвої підтримки по пошуку робочих місць для осіб з інвалідністю, тому що досить часто українські роботодавці скаржаться, що вони б готові були, наприклад. Тільки вони просто не знають навіть, як правильно працювати і працевлаштовувати. Вони навіть не можуть знайти людей, які, наприклад, можуть підходити по компетенціях чи проживають на території, з якої доцільно економічно їздити, наприклад, на підприємство чи там в компанію і працювати. І нам потрібно вирішити питання того, як зістикувати попит на таких людей, пропозицію, які мають бути кваліфікації. А ми працюємо разом з Мінекономіки, Державною службою праці над програмами по перенавчанню для осіб з інвалідністю. І також окремий напрям – це облаштування робочих місць для того, щоб люди з інвалідністю могли працювати. І третє – дуже важливо, це супровід на робочому місці, тому що дуже в багатьох випадках, наприклад, коли людина з інвалідністю приходить в колектив, колектив часто неспроможний психологічно працювати з такою людиною, не може, є там упередження, страх, неготовність прийняти людину, яка від тебе відрізняється. І всі ці проблеми також, вони потребують часу, ресурсу. І насправді одна, я думаю, з найбільших проблем зараз в системі, при формуванні системи соціального захисту, соціальної підтримки громадян – це не брак ідей чи розуміння, що робити. Це, скоріше, брак часу і ресурсів. Нам треба розуміти, що саме зараз відбувається, розуміти в Міністерстві соцполітики, які пріоритети, де люди з інвалідністю, як діти, так і дорослі люди з інвалідністю. Дякую. Наші пріоритети. Перше, ми дуже хочемо допомогти всім людям, які сьогодні потребують підтримки від держави. Не просто вистояти, але міцно стати на ноги, бути економічно незалежними від держави і
Нам дуже важливо забезпечити, щоб ті наслідки російської агресії, які дуже погано вплинули на добробут українських громадян, за оцінками Світового банку, внаслідок війни по рівню добробуту Україну відкинуло на 16 років. Це страшні цифри. І тому перший пріоритет – це допомога нашим громадянам, зокрема через інструменти соціальної підтримки, подолати кризу, стрес, розгубленість і повернутися до активного життя, економічного життя і бути спроможними відбудовувати і своє життя, і економіку України. Другий великий пріоритет – це всі ті люди, які сьогодні опинилися в категорії вразливих. Через те, що втратили житло, переїхали до іншого міста, чи втратили родичів, всі ці люди мають отримувати якісні соціальні послуги. Один з наших таких флагманських проєктів для цього – це досвід, який ми запозичили в Ізраїлю, це створення центрів життєстійкості. Ми хочемо зробити щоб таким чином, щоб в кожній громаді були хаби, які будуть центрами всіх компетенцій, навичок і допомоги, які можуть знадобитися цій громаді, жителям цієї кожної громади в будь-якій стресовій ситуації. І такі центри життєстійкості мають стати спільнотою, центром, в який буде об'єднано волонтерську спільноту, керівництво і фахівців місцевої громади, і самих жителів. І, як показує ізраїльський досвід, такі центри можуть мати критичне значення для того, щоб громада вміла самоорганізуватися і відповісти на найбільші там кризові явища. Ми плануємо до кінця цього року розбудувати 20 центрів життєстійкості. Це створення власне інклюзивного простору, це навчання фахівців, які будуть працювати, це навчання волонтерів для того, щоб жоден такий важливий аспект громадського життя суспільного не випадав з поля зору. І це, звичайно, залучення самих громадян, яким мають надаватися соціальна підтримка. І один з фокусів таких центрів життєстійкості – це надання психосоціальної підтримки. Тобто перша психологічна допомога для тих людей, які постраждали. Такі центри також мають стати потужною підтримкою для тих родин військових і ветеранів, і для майбутніх ветеранів, які будуть повертатися з фронту. Тому що ми розуміємо, що це буде величезний стрес для самих військових, коли вони після року, півтора на фронті будуть повертатися до цивільного життя. Нам потрібно буде, як суспільство, зробити дуже великий ефорт, зусилля для того, щоб допомогти їм плавно інтегруватися, знову віднайти себе в мирному житті, коли навколо немає вибухів і немає там чіткого підпорядкування, да, і загрози життю. Третій великий пріоритет як політики нашого міністерства – це, власне, забезпечення якісного життя для осіб з інвалідністю. І тут ми говоримо про реабілітацію, про психологічну реабілітацію, про оновлені підходи до протезування, розширення можливості для протезування найкращими протезними засобами, які виробляються в Україні, в світі. І для цього, зокрема, один з таких важливих аспектів – це навчання протезистів в країні, тому що, на жаль, ми бачимо, що кількість протезистів, яка є, вона є меншою, ніж та, яка потрібна. Ну і четвертий пріоритет, або, як говорять англійською, last but not least, чи навпаки перший пріоритет. Тут дуже важко пріоритизувати по важливості. Це, звичайно, наші діти. Це реформа деінституціоналізації. Це створення соціальних послуг, які допоможуть превенції відмови від дітей.
І максимальне наближення того, як забезпечується догляд і захист прав дітей і умови для виховання дітей до європейських стандартів. Це, власне, ті проєкти, по яких ми дуже активно працюємо з нашими європейськими партнерами, де в нас є підтримка Європейської комісії, зокрема, за підтримки Європейської комісії створюємо проєктний офіс по захисту дітей при кабінеті міністрів, який одним завдань якого буде, власне, розбудова системи захисту дітей і сімейних форм виховання. Але також ми розуміємо, що нам потрібні будь-яка допомога від всієї міжнародної спільноти, від наших громадян, які зараз знаходяться за кордоном, від української діаспори, в частині того, щоб допомагати технічно, допомагати експертизою, допомагати фінансово, фандрейзити на ті всі потреби, які сьогодні існують в Україні, і ті наші пріоритетні напрямки, які, ми віримо, допоможуть нам побудувати систему, спроможну систему соціальної підтримки людей і таким чином допомогти людям мати більш якісне життя вже найближчим часом. Так. Якісне, гідне життя. Дякую вам величезно, пані Дарино, за нашу з вами розмову. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, лайкайте, коментуйте. Та до наступної зустрічі. До побачення.